На субсидії я не розрахую, я ніколи не користувався, і слава Богу, сьогодні йде масова перевірка, і дуже я щасливий за те, що перевірять того, коли якісь люди взагалі були недостойні, вони їх отримували великі, а люди такого маленького такого походження не користувалися нею. Субсидій нема, пільгів теж, так що розрахунок тільки на себе. І електроносії, газ плюс, слава Богу, є кальга, потім шпор. Дровами. Пічне опалювання. 8 тисяч машин на дров, плюс 9 тисяч ще порубання, складення. Загалом тих, хто користується субсидіями на Тячівщині, близько 5 тисяч громадян. Опалювальний період, на який і припадає найбільше звернень, стартує з 15 жовтня 2019 року по квітень 2020. Субсидія на цей період може призначатися автоматично, повторно або ж і вперше. Субсидія призначається в управлінні і автоматично перераховується організаціям-надавачам послуг. Тобто громадяни готівкою не отримують, готівкою отримують лише ті громадяни, пенсіонери до пенсії разом з пенсією через відділення зв'язку або на банківський рахунок, де відкритий рахунок в пенсійному фонді. Інші громадяни отримують через Ощадбанк. Громадяни, які субсидію отримуватимуть повторно, матимуть її готівкою. А для тих, хто її отримуватиме вперше, у безготівковій формі. До розрахунку за опалювальний період включаються доходи громадян за перший та другий квартал. Повторно з заявою мають звернутися до нас у управління. Громадяни, які зверталися на житлову субсидію за рішенням комісії, громадяни, в яких в сім'ях яких відбулися зміни в майновому стані. Повторно з заявою мають звернутися до управління громадяни внутрішньо переміщені особи, орендарі. Субсидія може бути відмовлена тим громадянам, які мають заборгованість понад 340 гривень з оплати за житлово-комунальні послуги. Щодо показників компенсації кубометрів газу, то норми соціальних площ такі ж, як і минулого року. Пенсіонери, які проживають у дні, мають право звертатись для затвердження збільшеної опалювальної площі. Суттєво впливатиме на розмір субсидії те, що зменшилась ціна на газопостачання. А з 1 жовтня змінюється і механізм надання пільг, їх надаватимуть як у грошовій, так і у безготівковій формі. Для тих, хто має право обирати або пільги, або субсидії, все залежить від доходів у родині. Пільговики відносяться в першу чергу інваліди війни, учасники бойових дій, чорнобильці, працівники освіти, культури, охорони здоров'я, багатодітні сім'ї, ветерани військового. Ну і нагадаємо, не мають право на субсидію ті, хто не сплачує єдиного соціального внеску. Треба бути оптимістом. Оптимісти будують літаки, а песимісти парашути.